Щороку з початком опалювального сезону громадяни масово звертаються до органів соціального захисту за роз'ясненнями про порядок призначення і розмір субсидій. Про найпоширеніші питання по субсидіях у нашій програмі. 126 тисяч одержувачів житлової субсидії в нас були в літній період. В жовтні місяці таких одержувачів було 131 тисяча, це третина домогосподарств області, які отримують житлову субсидію. Тобто всім 126 тисячам домогосподарств ми субсидію на опалювальний сезон перерахували автоматично і визначили розмір автоматично без звернень. Решта громадян звернулися з тих чи інших причин і отримали субсидію уже за особистим зверненням. В жовтні місяці субсидія одержувачам була нарахована з 16 жовтня до кінця місяця, тобто за півмісяця, оскільки опалювальний сезон розпочинається у нас з середини жовтня. А друге, оскільки Сумщина знаходиться в червоній зоні епідеміологічної небезпеки, то субсидія була розрахована на збільшені соціальні нормативи на 50%. Сюди включається водопостачання холодне-гаряче, газопостачання і ті послуги, які обліковуються на особу із лічильниками. Опалення сюди не включається, квартирна плата сюди не включається, електроенергія ще додається. Тобто, так як ми нараховували з березня 2020 року на збільшені соціальні нормативи, і, на жаль, ми все-таки в червоній зоні, то ми і в жовтні, і в листопаді ми знаходимося в такій зоні, то ми нарахуємо і також на збільшені соціальні нормативи. В листопаді місяці органами соціального захисту буде здійснено також перерахунок субсидії уже на повний місяць листопада з 1 по 30 число. І субсидія буде не така, як в жовтні, а в збільшеному розмірі, звичайно, вже за повний місяць із урахуванням збільшених соціальних нормативів. І якщо нічого не відбудеться з тарифами і цінами на житлово-комунальні послуги, то така субсидія буде до березня. Якщо ціни і тарифи збільшаться або зменшаться, зміняться в яку-небудь сторону, то автоматично, без звернень громадян, органи соціального захисту роблять такий перерахунок у зв'язку зі зміною ціни тарифів, і звернень для цього звертатися громадянам немає необхідності. Така практика в нас діє весь час, поки діють субсидії з 95-го року, і вона для нас не є новою. Навіть якщо у жовтні права на субсидію немає, її можуть призначити в листопаді, коли і обсяги споживання комунальних послуг, і їх вартість за повний місяць буде вищою, ніж у жовтні. Трошки порівняно з минулим роком зменшилась у нас чисельність домогосподарств. Я взяла аналіз, зробила на 5 листопада цього року і 6 листопада у нас був контрольний такий звіт минулого року. То різниця в кількості одержувачів субсидій становить всього 10 тисяч домогосподарств. Цьому зараз 131 тисяча, в минулому році була 141 тисяча. В листопаді, коли ми зробимо розрахунок субсидії на повний місяць, я думаю, буде більше домогосподарств. Чому? Тому що деякі люди, в залежності від доходів, мають нульовий розмір субсидії, оскільки субсидія розраховувалась тільки на половину місяця. В наступному місяці субсидія може бути визначена не в нульовому розмірі, і людина отримає кошти. Для наших громадян скажу, що розмір субсидії ви можете дізнатися, зателефонувавши в органи соціального захисту населення, які здійснюють розрахунок. Це районні державні адміністрації управління соціального захисту і міста обласного значення, також управління соціального захисту населення і департамент міста Суми. Можна по телефону, але кожного місяця, на початку місяця, десь до 5-8 числа, нам на ту область надходять кошти для виплати житлової субсидії. Ті, хто на банківських картки отримують, ви можете перевіряти їх і мати інформацію про призначений розмір субсидії. Право на субсидію залишили у двох особливих винятках. Люди, які отримували субсидію на додаткову площу, так і будуть її отримувати і в подальшому уже без рішення комісії на додаткову 30-відсоткову площу збільшену.
без рішення комісії. Людина тільки робить позначку в заяві, що таку процедуру нам треба буде зробити під час розрахунку субсидії. Люди, які отримували субсидію з виключенням осіб із складу домогосподарства, наприклад, тих, хто не проживає, також будуть отримувати субсидію, надавши відповідні документи, що підтверджують, що особа дійсно не проживає в даному домогосподарстві. Єдине що, це особи із складу домогосподарства, які перебувають за кордоном більше ніж 60 днів, звичайно, унеможливлюють для домогосподарства надання житлової субсидії, хоча вони реально і не проживають. Звертаючись за субсидією, громадянам важливо оплачувати свою обов'язкову частку комунальних платежів, бо тут діє формула «маєш борги, не маєш субсидії». Постає питання, чи припиняється субсидія при наявності заборгованості, чи призначається вона. Таке питання є, оскільки деяких громадян виникають складні обставини, наприклад, в зв'язку там, чи з хворобою, чи з іншими складними обставинами, і, можливо, кошти, які надходили як житлова субсидія, були потрачені на інші цілі, і людина не змогла вчасно сплатити за комунальні послуги. На час, коли ми робили розрахунок субсидії з 1 жовтня, це є опалювальний сезон, ми обов'язково враховували наявність тримісячної простроченої заборгованості у сумі більше ніж 340 гривень. І вже на сьогоднішній день люди, які мали таку заборгованість, субсидію не отримали, отримали відмову. Оскільки ми знаходимося в зоні карантину, то людям, яким уже призначена субсидія, тобто на початок опалювального сезону заборгованості не було, або вона була менше, або вона була не тримісячна прострочена, а, наприклад, за місяць, тобто мали право на призначення субсидії, субсидія визначена, право визначено, то протягом опалювального сезону припинення субсидій не повинно відбуватися, оскільки ми знаходимося в карантині. І за поданням організації надавачів послуг ми таких припинень не робили і в минулому опалювальному сезоні, мабуть, таки не буде і в цьому опалювальному сезоні. Однак сплачувати за комунальні послуги треба, накопичувати заборгованість немає сенсу, оскільки заборгованість нікуди не дінеться, і її все одно необхідно буде заплатити, коли опалювальний сезон закінчиться і буде визначатися право громадянина чи домогосподарства на призначення субсидії на наступний період. Тому звертаю увагу наших громадян, якщо ви не встигли, не змогли з якихось причин сплатити за один місяць, то можна це зробити і необхідно це зробити протягом наступних періодів для того, щоб вийти по кінці опалювального сезону без заборгованості. З 1 травня в Україні змінились підходи до майнового стану громадян, які звертаються за субсидіями. Відбулось об'єднання кількох баз даних і запроваджена верифікація, тобто перевірка отримувачів державної допомоги. В Сумському обласному департаменті соціального захисту вважають, що таку перевірку слід робити перед призначенням субсидії, бо мають приклади, коли людям, що подавали про себе неправдиву інформацію, довелось повертати субсидії державі. З 1 травня дуже суттєво змінились підходи щодо надання житлових субсидій, особливо це врахування майнового стану наших домогосподарств. І що спричинило, все-таки 12 тисяч відмов у нас за літній період виникло. Порівняно з минулим роком таких відмов було всього 600. У зв'язку з тим, що ми зараз враховуємо майновий стан, це наявність одного автомобіля молодше 5 років, або двох автомобілів молодше 15 років, наявність іншого житлового приміщення, наявність депозитів більше ніж 100 тисяч гривень, здійснення покупки чи оплати послуг на суму більше ніж 50 тисяч гривень. Всі ці ситуації в минулому періоді можна було узгодити через рішення комісії. Діяльність таких комісій місцевих з 1 травня скасована. Зараз таких комісій немає, вони реально не працюють, немає підстав зараз розглядати справи і робити виключення для окремих категорій громадян. Тому якщо права немає, то отримати його
ніяким чином неможливо. Є обставини, які не дають права на субсидію, то, як правило, якщо все вчасно і витримана вся процедура звернення до суду, то, як правило, суди на боці органів соціального захисту і все-таки людина зобов'язана повертати. Є категорії громадян, які можуть обирати для оплати комунальних послуг субсидію або пільги, залежно від того, яка виплата більша і вигідніша. Люди, які мають паралельно і субсидії, і пільги, то якщо субсидія не виходить з різних причин, чи немає права з різними обставинами, або вона нульова була, то паралельно йде перехід на надання пільг. Наприклад, це можуть бути особи зі статусом дитина війни або особи зі статусом учасник війни. У них такі пільги не досить великі, це 25% і 50% знижки на оплати комунальні послуги. То коли або літній період, або жовтень місяць, субсидія може бути в них менша або нульова, тоді їм виплачуються пільги. Це показує наша статистика. В цьому місяці 19 тисяч пільговиків отримали пільгу готівкою на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо в листопаді місяці, знову ж таки, тим людям, у кого є і пільга, і субсидія, буде виходити субсидія в більшому розмірі, то вони будуть одержувачами субсидії, а пільга в такому випадку нараховуватись не буде. Що пільга, що субсидія нараховується в готівковій формі і виплачується на банківські рахунки чи через поштове відділення. По пільгам можна ще отримувати кошти на безготівковий рахунок через Ощадбанк. Це зроблено спеціально для тих осіб, які досить є людьми похилого віку, і щоб уже якби за них сплачували за комунальні послуги установа Ощадбанку. Їх таких залишилося не дуже багато, і люди вже поступово переходять все-таки на отримання готівкових коштів. В обласному департаменті соціального захисту радять скористатись можливістю отримати субсидію як підмогу до родинного бюджету на сплату комуналки та гарантують, що коштів на виплати субсидій вистачить всім отримувачам. Кошти на виплату житлових субсидій надійшли на минулому тижні в область. Це 93 мільйони. Кошти надійшли в повному обсязі від замовлених нами. І вже в п'ятницю на рахунки тих одержувачів, які отримують житлову субсидію в готівковій формі через банківські установи, кошти були надіслані на ці банківські рахунки. Ті люди, які отримують готівкову субсидію через поштові відділення, можна буде отримати субсидію в день виплати чи пенсії, чи встановлений інший день за бажанням самого одержувача, і отримати або на пошті, або якщо це людина чи похилого віку, чи особа з інвалідністю, і кошти приносить додому працівник поштового відділення, то так і здійснюється в день виплати. Коштів до кінця року вистачить. Хочу нагадати, що з 1 жовтня звернення за призначенням субсидії можливе тільки до органів місцевого самоврядування, до структурного підрозділу територіальної громади, який здійснює такий прийом. Управління соціального захисту населення районних державних адміністрацій прийом документів безпосередньо від громадян не здійснюють, а можуть отримати такі звернення і опрацьовувати їх тільки від територіальних громад, або якщо звернення надходить поштою через звичайний поштовий зв'язок, через електронний зв'язок, який можливо здійснити через сайт Міністерства соціальної політики. Зважаючи все-таки на карантинні обмеження, якщо немає нагальної потреби приходити до структурного підрозділу, то треба убезпечити і себе, і працівників соціального захисту від контакту, і можна зателефонувати, якщо це просто питання, якщо це пакет документів необхідно подати, або додати якийсь документ, який необхідно, то можна таке спілкування зробити через скриньки, які знаходяться в структурних підрозділах соціального захисту населення.